63 слідчі місії протягом 15 років. Все це вмістилося у навчальному посібнику «Розслідування Голокосту від куль». Все для того, щоб донести правду про Голокост. Навчальний посібник, він був створений для того, щоб учителям, допомогти учителям розказувати об цій тяжкій часті нашої історії, щоб вместе ми могли працювати, створювати краще майбутнє для нас зараз і для них, для молоді в майбутньому. Пані Фаїні майже 82. Колись вона була серед в'язнів гетто. Кожну річницю пам'яті жінка згадує голод, смуток. Однак це не вбило жаги до життя. У нас була велика сім'я, знаєте, як в містечках. Було дуже багато. Але рядом з нами було село, яке 7 кілометрів від нас. І от там, в тому селі, 18 чоловік родства наших, їх всіх розстріляли. Ми залишилися живі. Но я по памяти помню, как мы были, местечко было огорожено проволокой. Сьогодні, в 75-ту річницю Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, у Дніпрі читали молитви та запалювали свічки. На самом деле, по-єврейськи, дуже важна кавана, намірення. Тобто, в душі, звісно, це дуже важливо. Але ко всім нашим мислям, звісно, повинні бути приложені матеріальні діла. Звісно, ми і по можливості їдемо на місця упокоєння, на місця, де були розстріляні люди. Ми зажигаємо свічки і, звісно, говорим молитви, тому що молитви обращені до Всевишнього. У роки Другої світової війни нацисти замордували та вбили 6 мільйонів євреїв. Таке масове знищення європейського народу отримало назву Голокост. Організатори наголошують, трагедія – урок для всього людства, який потрібно пам'ятати і не допустити знову. Яна Степаненко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».